Шановні друзі, я вітаю вас на каналі «Наша дача». Щойно ми отримали посилку з рослинками, які ми будемо озеленювати нашу дачу. В цьому відео я хочу показати, які це рослинки, як вони виглядають. Частково ми восени вже саджали, озеленювали дачу. І ті рослини, які ми висаджували восени, вони добре перезимували. Ось, наприклад, це штамбова троянда. Дуже я хвилювався. Тому що вперше, знаєте, як в перший клас, вперше ми вирощуємо саме штамбову троянду. І ось навесні така радість. Я сподіваюся, що вже цього року вона нас порадує своїм цвітінням. Також ми посадили восени декілька деревовидних півонів. Чудово вони перезимували, з'явились молоді листячка. Ось такі півонії. Але ж дві штамбові троянди, три деревовідні півоні, п'ять смарагдиків, японський клен і ще патрішки. Це дуже мало для дачі, на якої майже нічого не росте. Тому ось ця посилка – це продовження озеленення. Акцент цієї посилці робили на гортензії – 4 сорти, на барбариси – 3 сорти і на деякі види цибулиних квітів. Друзі, гортензії – вони різних видів. Велика листяна гортензія і метельчата гортензія. Давайте подивимось ближче. Ну, надземна частина, бачите, вже з'явилася листячка, тобто живі рослинки, це видно не озброєним оком. Велика коренева система, яка потребує вже пересадки. Ми купили ось такі горщики побільше, це будемо пересаджувати поки що саме в них. Дивіться, як по об'єму. Наскільки збільшимо об'єм ґрунту. Тобто проведемо пересадку і вони підуть одразу, стартануть розвиватися. Інша справа з гортензіями метельчатими. Друзі, це гортензії з фірми, на якої в Голландії я особисто був на цій фірмі, бачив, як вони вирощують. Казкове явище і видовище – це Royal Flower. Ось так він виглядає і ось такі у нього характеристики. Я думаю, буде чудово він виглядати у нас на ділянці. Давайте зазирнемо, як виглядає коренева система. Я вже дивився, мені все сподобалось, але я хочу показати саме вам. Дивіться, скільки корінчиків білого кольору. Це молоде коріння, яке почало розвиватися. Бачите? Це коріння, яке хоче в ґрунт. І ще один сорт метельчатої гортензії. Гортензія Pink and Rose. Ось так вона виглядає, друзі. Краса неймовірна. Давайте оглянемо також кущик ближче. Дивіться, вже пішли листячка. Почали з'являтися листячка. Я не буду його поки що розвертати. Впевнений, там все добре. Сьогодні ми не будемо його висаджувати. Похолодало. Ну, поки нема такої можливості висадити в ґрунт. Буде ось так. А можливо, поки що ми будемо висаджувати і оці гортензії метельчаті в горщики побільше для підрощування. Підростимо їх до осені. А осенню, коли вже приберемо будиночок літній, коли вже наведемо трішки порядок,
вже будемо мати уяву, куди їх краще посадити по дизайну, який ми для себе малюємо зараз, особисто ми малюємо. Нікого не наймали, нікого не прохали. Саме думаємо ще, що куди посадити. Але оці сорти я хотів дуже, тому замовив їх зараз, підростимо. Вони зараз такі невеличкі поки, дешевше набагато коштують, тому що якщо замовляти великі кущі, то це набагато буде дорожче. А що їх там підростити? Горщик, ґрунту насипимо, поставимо, вони не будуть займати багато місця. Але це, я думаю, ми за це будемо окремо потім з вами ще розмовляти. Давайте, друзі, щоб багато часу вашого не забирати, перейдемо до барбарисів. Три різновиди барбарисів. Вони всі різні. Один барбарис буде жовтого кольору, один червоного кольору і один буде зеленого кольору. Бачите, як вони всі доїхали до нас? Нічого не просипалось, нічого не перекинулось, не пошкоджено. Запаковано все дуже чудово. З закритою кореневою системою всі рослини. Росли вони в цих горщиках. Вони не пересаджені тут, знаєте, щоб до продажу пересадили, що воно земляний ком розсипається. Ні, міцно тримається, але також вже на часі його пересаджувати. Це барбарис сорту Red DJ. Ось так він виглядає. Чудово розквітли вже, вийшли листячка. Тобто, ну, ніяких сумнівів, що щось з цією рослинкою може бути не так. Саджайте, і одразу вона піде розвиватися, рости без всяких питань. Інший давайте подивимось. Це сорт Golden Ring. Друзі, ну, ось як виглядають листячка. Тобто, навіть не буду показувати кореневу систему, розвертати не буду. Тут без сумнівів, що все гаразд з нею. І третій барбарис – Green Garden. Ось так він виглядає. Також вже з'явилася листячка. Все з ним чудово. Давайте подивимось на квіти, які ми замовили. Насправді, ми багато восени посадили квітів. Ті саме цибулинні квіти, які висаджуються восени. Але деякі квіти висаджуються навесні. І саме ці квіти зараз частково переді мною. Але я планую зняти в майбутньому, в подальшому відео, які цибулинні квіти можна висаджувати навесні. Саме навесні, саме популярні. Як вам цікава буде ця тема, які цибулинні квіти можна висаджувати навесні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо що, я все красиво зніму, розповім. Але давайте перейдемо. В мене два види квітів. Це кали і гладіолуси. І давайте я озвучу коротенько, які сорти кал ми будемо саджати. Кала Каптейн Вентура, кала Каптейн Чиріо, кала Каптейн Трініті, кала Голд Медал. Також замовили 15 цибулин різних видів гладіолусів. Посадимо їх окремою групою. Вони будуть таким яскравим острівцем і одразу будуть впадати нам в очі. Ось такі рослини будуть прикрашати нашу ділянку, і я сподіваюся і впевнений, що ми з вами ще не раз ці рослини побачимо в моїх наступних відео. Всі рослини я замовляв в інтернет-магазині Florium. Це найбільший інтернет-магазин рослин в Україні. Якісний посадковий матеріал. Я посилання на інтернет-магазин Florium залишив в описі під цим відео і по промокоду «Наша дача». Якщо ви щось будете там замовляти, ви можете отримати знижку 10% на все замовлення. Вводите промокод «Наша дача» і отримати знижку. Все дуже просто.
цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин і гарного настрою. До побачення.